Ще й досі тліють уламки хати в селі Костомарівка Бобринецького району. Пожежа сталася вчора по обіді. Врятувався від вогню лише старший 6-річний хлопчик. Його менший братик і дві сестрички тут згоріли заживо. Вогонь був такої сили, що винести малих не змогли, кажуть сусіди. Лише викликали рятувальників. Другі двері відкрив, вогонь уже пішов сюди, на нас. Зразу криша впала, тоді потолок упав, туди всередину все. Шестимісячне немовля пожежники знайшли у люльці. 5-річну дівчинку під ліжком, а 3-річного хлопчика біля дверей, розповідають сусіди. Він, напевно, намагався вийти, але двері були зовні підперті табуреткою. Так, мати дітей закрила, аби вони не вийшли на вулицю. Сама ж пішла по дрова. Перед цим розпалила піч. І затопила. Я потушила. Нічого не горіло тоді. Пішла, як не спіла дойти. Не спіла я дойти. Люди кричать: Надя, там горить, там діти горять. Я кричала, що мені робити. Славко розповідає, врятувався через вікно. Я виступ якось збив, що мама поламає, і вичернився. За порушення правил пожежної безпеки матері загрожує 8 років позбавлення волі. В поліції порушили кримінальне провадження. Була розтоплена плита, засувка плити була не до кінця відчинена, внаслідок чого спалахнуло ліжко, яке знаходилось поряд з плитою, та одяг. Жінка в Костомарівці жила лише останні 4 роки. Переїхала до місцевого жителя з 2 дітьми і 2 молодших народила вже із співмешканцем. Чоловік під час пожежі був на роботі. Родина вважалася неблагонадійною, кажуть в сільській раді. Була на контролі, але забирати дітей не було вагомої причини. Нормально було. Все время вона приходила, щось білила, красила. Ми не скажемо, що було страшне щось таке було. Пригрозили її: Надя, заберемо дітей, ну давайте, не це, ні, я діток не віддав. Поховають 3 малюків коштом сільської ради завтра. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.